Отеку, дорогі отці, браті і сестри, сьогодні мілося Божою і любов'ю Спасителя нашого. Ми знову всі разом зібралися в цьому прекрасному храмі Божому, слухати Слово Божє, молитися за спасіння душі, за прощення наших тяжких гріхів, за здоров'я наших близьких, рідних і за мир у всьому. І коли людина приходить в храм Божий, повинні завжди уважно слухати Слово Боже, то, що читає це на службі Божій, слухати Святе Євангеліє, тому що через Святе Євангеліє сам Христос Спаситель нас звертається до кожного із нас. І в сьогоднішньому Євангелії Господь прийшов сказав, яка відноситься до кожної людини, до кожного християнина, що один сіяти, вийшов сіяти Слово Боже. І коли він сіяв, то одне сім'я попало в небогатстві, і воно не зійшло. Тому що нема допомоги, нема допомоги, і так воно загине. Друге упало на кам'янисту землю, і теж не могло зійти. Тому що нема навіть трошки землі, щоб зацепитися для того, щоб зійти і дати плоду. А третє упало на кам'янисту землю. Земля була, коли виросли терні і бур'яни, воно залишило це сім'я, і вона далі не мала ніякого плоду. А четверте сім'я було розвивати вікно на землю, яка була підготовлена, де була влада, і воно зійшло, і дало плод до слова. Ті учні підійшли до Спасителя і сказали, і спитали його, вчителю, розкажи нам і роз'ясни цю причину. Де Господь сказав їм, що сіяти це є Отець наш Небесний. А сім'я це є Слово Боже, яке Господь сіє на службі Божій. І коли ми читаємо Святе Євангеліє, слухи, Святе Письмо, то це сім'я Слово Божє, яке сіється у кожному людину у серці його. І далі Христос розказує, що одне мало на приході, це те серце, яке в подібні сім'я приймає. Д'явол, ворог нашого спасіння, приходить і краде це Слово Боже, це семя, яке вважається в серці людини. І друге місце, яке Слово Спасіння, що воно впало на кам'янисті, це про те серце, яке і приймає Слово Боже, а коли якесь вчиться, якась скорбь, або біда, або якесь об'єднання, то людина відвертається від церкви, від Слова Боже, від Спасителя. Не забуваємо. А третє – це проте серце, коли вони до Слова Боже, розводиться освіту, суєта, насолоджується освіту, приходить життя, воно відвертає людину від спасіння. Коли ж про четверте сім'я Христос спасіння говориться про тих людей, які своє серце приготовляють для спасіння, які очищають своє серце сповіддю, прийняттям святих Христовоздань, які думають про спасіння, і які не приймають Слово Боже на службу, стоять за славу Божого, слухають Боже святе Слово, приймають своє серце і стараються прийти його. Це Господь говорить про тих, які і потім приносять Богу Господа праву. Тому, дорогі браті і сестри, ми повинні пам'ятати, коли ми слухаємо Слово Боже, читаємо, ми повинні це все святе зупиняти в своїх серцях. І коли людина з кожним днем, з кожною неділею на службі Божу, з кожною сповіддю і причастю старається виправити своє життя, старається стати кращим, добрішим, тому що Господь говорить, що ти насамперед ви, що робили, ви заповідь можете зробити. Любити Господа Бога, любити ближнього свого, як самим себе. Якщо ми для себе бажаємо всього найкращого, всього благополуччя, всього найсвітлого і доброго, так ми повинні і бажати ближнього своїм, тому що в цих заповідях скоїться всі і другі заповіді. Коли людина має в своєму серці,
Yeah.